Ми хочемо всією фракцією привітати в стінах Верховної Ради України героя України, патріота, нашого тепер великого друга Володимира Балуха. І ви знаєте, представить його більше його друг Мустафа Джемілєв. Отак от у нас сьогодні такий брифінг дисидентів буде, я би сказала. Але для початку від імені фракції «Європейська солідарність» ми хочемо висловити рішучий протест тим, що сьогодні Верховна Рада України в незаконний спосіб просто розігнала нинішню Центральну виборчу комісію, яка була обрана на 7 років, яка провела двоє чесних, прозорих, демократичних, транспарентних виборчих кампаній, це президентської і парламентської, які були визнані всім світом як чесні, транспарентні, прозорі. Власне, ми вважаємо, що були порушені зараз і тут принципи законодавства, і ті заклики європейських наших партнерів, громадських організацій, активістів відносно того, що Центральна виборча комісія має бути рівно віддаленою від всіх політичних сил і партій, вона має працювати 7 років, вона має забезпечувати не процес тільки, а й результат, а це чесні, прозорі вибори. І очевидно, що така концентрація влади в одних руках, вона може дуже дорого обійтися Україні. Власне, Європейська солідарність була однією з двох, разом з Голосом, тими політичними силами, які сьогодні стояли на сторожі закону. Ми голосували проти цього рішення. Ми хочемо подякувати Центральній виборчій комісії за те, що вона провела вибори чесні, демократичні. Наша команда, яка була ще півроку тому при владі, тепер опозиція, що свідчить про чесність виборів. От ви знаєте, але демократія – це найважливіше, що може бути. І нам шкода, що сьогодні ми бачимо наступ на демократію в угоду кадровій політиці. Це є помилка.